Шановні українці, браття і сестри, я Олег Ляшко, народний депутат України. Я звертаюся до вас, я звертаюся до працівників міліції. Ви не маєте права перекривати вулиці мирного міста Києва. Ви своїми діями провокуєте насилля, ви провокуєте працівників міліції, кровопролиття. Я нагадую працівникам міліції, ви давали присягу на вірність українському народові, а не банді Януковича,